Національна гвардія Азов. Останній раз спілкувалися ще коли вони були на Азовсталі, коли боронили там фортецю Азовсталі. Пам'ятаю, що я його просив, щоб він тримався, як ніколи раніше не тримався, щоб не опускав руки, щоб він обов'язково повертався живим. Мій син виходив з заводу Ілліча. І вони виходили, ївши гнилу картоплю, одіваючи бронежилети із померлих своїх побратимів. Я його чекаю вдома, тому що третій день народження він зустрічає у полоні. Перший день народження йому він потрапив у полон 29 березня, 5 квітня йому було день народження. Йому подарували ДНРівці стакан сахару. Не молчи, полон!